Щодрий вечір, пані господару. Ми віншуємо вас зі святом, з колядками. А чи дозволите колядувати? Дозволю. Господар хороший, рихтуй п'яток гроші, місочку овса, а наверх кілбаса. А вчора з вечора, а вчора з вечора, засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, зора засвятила, весь свет обудила, весь свет обудила. К нам пришла новина, к нам пришла новина, людям назбавление, людям назбавление. Старий год кончаєм, новий починаєм. З ранньою весною, з буйною травою, житом калачистим, з ядром збожим ядранистим, з теплим летом і з грошами пригетим. Земля і небо, земля і небо радостно певають. Ангелы свету, ангелы свету, диво обвещают. Христос родился, Богом явился, ангелы славицу наспевают, пастушки играют, вол за сон витают, у дитяти Бога знают. Сьогодня у Бетлеємі, сьогодня у Бетлеємі, дивная новина. Пречиста дева народила сина. Мария матка, дитятка пестує. І старий Юзеф, дитятка гадує. І каравітри з усходу прибили. Богу дитяті, ахвяри вложили. Бліснуло сонце правди вещай. Надія грешна, щасливості вічної. Приходьте кожний, привітать Єзуса. Чистой душою, виславлять Христуса. Ось теперь, господар хороший, давай свою кілбасу. Угощайте, только не давайте, без гостей. О, О, дякую. Так. Боже я. Так. Ну, господар хороший, поэтому давайте все разом господару 100 лет.